Радий вітати в Україні пані президента Молдови Майю Санду. Одразу після того, як Європейський Союз ухвалив історично, дійсно історичне і дуже важливе рішення для всієї Європи, надавши Україні та Молдові статус кандидата. Я впевнений, що завдяки успіху в європейській інтеграції наші країни стануть ще ближчими. Обов'язково будемо обмінюватися досвідом на шляху до повноправного вступу в Європейський Союз. Наші країни мають однокорінні загрози створення агресією Російської Федерації, російською політикою. І, звичайно, якщо у загроз спільне коріння, спільне мають бути і наші відповіді на них. Пані президенте відвідала сьогодні деякі містечки нашої держави, побачила наслідки повномасштабного російського вторгнення. Ми маємо зробити разом все можливе, щоб російська агресія не могла загрожувати більше нікому в Європі, ні Україні, ні Молдові, ні будь-якій країні світу. На цій основі маємо посилювати нашу співпрацю за усіма напрямками. Гуманітарна сфера, економіка, енергетика, дуже важлива політика, прикордонна співпраця. Я вже ж пріоритет безпеки. Наші сьогоднішні переговори були багатоаспектними. Обговорили і протистояння російському вторгненню на територію України, і питання придністровського врегулювання. Україна є гарантом цього врегулювання і буде активно допомагати Молдові і надалі. Обговорили з пані президентом і питання українського транзиту через територію Республіки Молдова, нашу енергетичну співпрацю, яка надзвичайно важлива для досягнення усією Європою незалежності від російських енергоресурсів. Після успішного підключення енергосистем України і Молдови до загальної континентальної європейської енергосистеми, ми на сьогодні маємо безліч нових можливостей для роботи на ринку так званого енергетичного Євросоюзу. І для двосторонньої співпраці також. Наше спільне завдання – використати ці нові можливості максимально. Домовились з пані президентом про створення нових транзитних шляхів, розширення нашого експортно-транзитного потенціалу. Будемо робити це, зокрема, і через полегшення перетину кордону наших держав. Я підтвердив пані президентом готовність України допомогти з реконструкцією молдовської залізниці. Також домовився розпочати відновлення ділянки залізниці Березине-Бесарабяска для посилення транспортного потенціалу обох держав. Вдячний за рішення направити саперний підрозділ Республіки Молдова для допомоги з проведенням розмінування в Україні. І, звичайно, подякував за щиру допомогу нашим людям, які шукали захисту на території Молдови від російської війни проти України. Наші народи відчувають, що тільки разом ми можемо долати загрози такого масштабу, як створила проти нас Російська Федерація. Дякую за увагу. Шановне пане президенте Володимир Зеленський, пані та панове, представники преси, я стою тут перед вами сьогодні, відчуваючи глибоке відчуття подяки і великий сум. Я відвідала Київ сьогодні і мала дуже добрі перемовини з вами, вашою командою, пане президенте. Минулого разу, коли я була в Україні, це був серпень 2021 року, мирний час. І зараз я побачила Київ, який зазнав впливу війни, і це зумовило великий сум у моєму серці. Росіяни атакували у Києві вчора житлові споруди і дитячий майданчик, що зруйнувало людське життя, і це просто розпачливо. Перед нашою зустрічю мої колеги і я відвідали міста Бородянка, Буча та Ірпінь. І те, що ми побачили там, просто нас заскочило. Ми були вражені. І кожна смертей, кожен із цих актів жорстокості, кожна зруйнована школа – це просто нечувано. Ми побачили ці руйнування на власні очі, і це спричинило зовсім інше враження. Ця жорстокість і руйнування – це неймовірна трагедія в самому серці Європи у 21 столітті. Ця жорстокість не може бути пробачена. Молдова
оголосила загальнонаціональний день, скорботи після цих трагедій. Треба задати також міста Лисичанське, Маріуполь. Пане президенте, знаєте, що ваш біль – це наш біль. Молдова і Україна більше, ніж просто сусіди. Наші країни поділяють родини, історію, культуру, і те, через що ви зараз проходите, знаходить відгук у наших серцях. Молдова глибоко цінує звитягу українського народу, який бореться за свою свободу і своє право жити у власній державі у мирі і процвітанні і вирішувати власне майбутнє. Борючись за свою свободу, українці також борються за свободу їхніх сусідів у Європі, і ми у Молдові розуміємо це і глибоко це цінуємо. Республіка Молдова рішуче засудила російське вторгнення в Україну з самого першого дня війни. Молдова повністю підтримує суверенітет, територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Донбас – це Україна, Херсон і Маріуполь – це Україна, Крим – це Україна. Ми висловили нашу позицію чітко і голосно в міжнародних організаціях, засудивши безглузду агресію цієї війни, цього вторгнення. Від перших днів цієї війни молдовани відкрили свої домівки, свої серця до українців, які були змушені покинути свої рідні місця. Державні інституції, благодійні фонди, групи волонтерів та прості громадяни об'єдналися, аби допомогти тим, хто потребував нашої підтримки. Близько 500 тисяч людей з України вирушили до Молдови, держави, яка населена лише 1,5 мільйона людьми. Ми надали транспорт, надали тимчасові місця проживання, харчі, інші базові необхідні речі. Люди, які відвідали Україну, також вирушили до інших держав звідти, але досі в нас зараз перебуває 73 тисячі біженців з України, 42 тисячі з них діти. Вони становлять 10% усіх дітей у нашій країні. І будьте певні, що ваші діти у нас у безпеці. Уряд Молдови також надав гуманітарну допомогу у Вінниці, Одесі, Чернівцям, Миколаївській області, аби покрити всі ті зростаючі потреби цих людей, які там проживають, і ми готові надалі надавати цю допомогу. Пане президенте Зеленський, без вас ми дякуємо вам за розвиток наших відносин і хочемо розвинути їх далі. І бажаємо нашим націям процвітання і розвитку. Кілька днів тому наші держави отримали кандидатство на Європейський Союз, вступ до Європейського Союзу. Наші щирі вітання українському народові з цієї нагоди. Це історичний момент для обох наших держав, який визначить нашу долю і наше майбутнє. Кандидатський статус – це важливе досягнення, але також і велика відповідальність. Наші держави повинні покращувати ділове середовище, судочинство, аби мати змогу вступити до ЄС. Перед нами дуже великий обсяг роботи, але хочу відзначити, що наші держави сьогодні більш об'єднані, ніж будь-коли раніше на цьому шляху. Разом ми сильніші. Під час наших сьогоднішніх перемовин президент Зеленський і я домовилися працювати разом, аби просувати необхідні реформи, і ми впевнені, що можемо впоратися з усіма викликами, аби досягти цієї мети. Ми будемо розвивати спільні проєкти і співпрацювати над розбудовою сильніших зв'язків з Європейським Союзом. Ми обговорили також безпекову ситуацію у зв'язку з російською агресією, яка серйозно впливає на безпеку у всьому регіоні. Ми пильно відстежуємо всі події у Придністров'ї.
Росії, і бачимо, не бачимо жодних загроз, що насуваються. Ми робимо все, що можемо, аби не дозволити цьому сепаратистському регіону становити загрозу Україні і Молдові. Україна і Молдова мають підтримувати регулярний діалог з безпекових питань, які впливають на наші держави. Ми погодилися працювати разом, аби підтримувати стабільність і уникнути провокацій, які мають на меті дестабілізувати обстановку. Ми обговорили ситуацію з українськими біженцями, які перебувають у Молдові, і я підтвердила нашу готовність надати їм всю необхідну підтримку і прийняти більше людей, якщо буде потрібно. Молдова поряд з вами, ми можемо допомогти тоді, коли це потрібно. Молдова має широкий міжнародний досвід у гуманітарних місіях, розмінувальних місіях у різних регіонах світу, і ми готові надати підтримку у цій сфері для України разом із іншими країнами і міжнародними організаціями. Молдова – це маленька країна зі скромними інструментами, але ми готові надати нашу підтримку у поствоєнній відбудові України. Під час нашої дискусії ми говорили економічну співпрацю і особливу увагу приділили нашим спільним стурбованостям щодо енергетичного сектору. Обидві наші сторони підтвердили готовність посилювати співпрацю, аби забезпечити енергетичну безпеку наших держав під час блокади українських портів на Чорному морі. Молдова стала важливою транзитною країною для українських товарів. Ми готові надавати підтримку в цьому сенсі. Зараз ми розвиваємо новий транзитний потенціал через залізниці і автомобільні дороги, аби покращити це співробітництво. Пан президент Зеленський і я, і наші команди погодилися, що треба продовжувати розвиток нашої співпраці у різних царинах у дусі добросусідства між Україною і Молдовою. Пане президенте, будучи тут сьогодні, я в Києві відчула такі глибокі емоції. І все те, що відбувається в Україні, викликає широкий резонанс у Молдові, у кожній країні, яка чує ці новини і поза межами України. Ми підтримуємо українських матерів і дітей, які шукають прихистку в Молдові. І кожне зображення ваших міст, які були зруйновані росіянами, викликає очі на наших очах. Вертаються сльози. Наші серця відкриваються відкритими для українців. І ми від щирого серця бажаємо звитяжному народові України миру, процвітання і безпеки. І життя у тому вигляді, в якому ви його самі оберете. Це майбутнє очікує на обидві наші держави у Європейському Союзі. Слава Україні! Молдавська преса пише о том, що в Придністров'ї почалася мобілізація солдат в російську армію. Розполагаєте ли ви такої інформації і зв'язаний ли ваш візит з цими опасними движеннями в Придністровському регіоні? From time to time we do hear such. Час від часу ми чуємо такі новини, але зараз це не є підтверджено. Ми відслідковуємо дуже пильно цю ситуацію у Придністров'ї. Ми хотіли б запевнитися, що не виникне ситуації, яка може дестабілізувати подальшу обстановку. Наші інституції продовжать відслідковувати ситуацію подальшому. І, звісно, якщо трапиться щось, що викликатиме стурбованість, ми будемо вживати заходів і будемо інформувати наших партнерів. Соответствующие вопросы господину Зеленскому. Располагаете ли вы информацией о подготовке удара со стороны Приднестровской стороны? И если этот сценарий сбудется, как Украина поступит? Дякую. Дуже дякую. Спасибо вам за вопрос. Да, мы сегодня поднимали вообще вопрос рисков. Вы не уходите, я вам отвечаю. О, спасибо вам большое. Мы поднимали сегодня, мне кажется, просто это важно для вас. И для нас очень важно, для наших обеих стран это важно. Мы поднимали этот вопрос сегодня с госпожой президентом по поводу рисков. Я бы не назвал бы удары со стороны Приднестровья по Украине.
Если и будет, то я считаю, что это глобальная ошибка. Мы сигналы те или иные какие-то получаем. Вот. Они неприятны. Но они должны знать, эти люди, которые на временно оккупированной территории Молдовы, Приднестровья, находятся. Для нас это будет не удар, а пощечина, а мы точно ответим ударом. Но я считаю, что прежде всего, мы должны все делать так, чтобы не было дестабилизации в регионе. Мы всячески это показываем. Мы сейчас воюем с Россией на нашей земле. Хотя вы видели, что были ракетные удары не единожды со стороны Беларуси. Я, кстати, обращался к белорусскому народу, который нам очень дружественный, исторически всегда нас поддерживал. Они не поддерживают войну против Украины. Поэтому все вот такие случаи, про которые вы можете говорить, они, естественно, накручены и сделаны со стороны Российской Федерации. Поэтому мы будем соответствующе реагировать в случае риска. У мене запитання до пана президента Зеленського. Перше, одним з самих кроків, який очікують від України уже в якості кандидата до кінця цього року, є реформа Служби безпеки України. Зрозуміло, що це робити в умовах війни доволі складно, але все ж таки, що ми можемо зробити до кінця року, щоб реформувати цю важливу службу? І чи плануєте ви змінити керівника цієї служби, до якої, за інформацією ЗМІ, у вас є претензії? От, і до пані Майи Санду. Після того, як голова парламенту Молдови оголосив про те, що Молдова має намір приєднатися до санкцій, європейських санкцій проти Росії, з Росії пролунали погрози перекрити Молдові газ і, можливо, створити якісь проблеми у Придністров'ї. Чи не похитнуло це ваш намір приєднатися до цих санкцій? І чи є у Молдови якийсь план, як ви будете діяти, якщо все ж таки Росія здійснить ці погрози. Дякую. Дякую за запитання. Що стосується Служби безпеки України і реформи Служби безпеки України, я повністю підтримую цю реформу. Закон щодо реформи був проголосований в першому читанні. Правда, це було до війни. Війна вносить корективи, це правда. Ми будемо продовжувати на шляху до Європейського Союзу, але я ще раз підкреслю, ми робимо реформи для себе, а не для Європейського Союзу. Тому реформ, їх багато, планів багато. Я думаю, що навіть війна не зупинить нас від деяких важливих кроків тільки вперед. Саме такий напрямок у нас є. Що стосується керівника Служби безпеки України, по-перше, якщо б я захотів його звільнити, я думаю, що я вже його звільнив. А по-друге, дійсно, у нас відбувається інспекція всіх правоохоронних органів зараз. Саме через те, що 24 числа, коли було повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю, деякі представники тих чи інших правоохоронних органів кудись ділись. Замість того, щоб бути на місці і захищати свою державу і свій народ. По різним причинам. Я всі ці причини, я їжу по областях і сам слухаю ці доповіді не на паперах, а особисто від тих чи інших керівників областей. І тому зміна керівництва будь-якого правоохоронного органу, підкреслю, будь-якого, тому що ми інспектуємо всі правоохоронні органи. Тому зміна керівництва будь-якого правоохоронного органу залежить тільки сьогодні від цього. Чим я і займаюся. Молдова дотримувалася європейських санкцій проти Росії від самого початку, коли вони були накладені міжнародними організаціями. Це не щось нове у зв'язку з цим, і це суверенне рішення моєї держави з цього приводу. І ми справді хочемо, аби ця війна завершилася, і ми хочемо, аби до України повернувся мир.